Новий володар канонірів, до речі, зараз ми переходимо до теми українського футболу. Президент футбольного клубу «Арсенал» Вадим Рабінович продав своє дітище. Новим власником столичного клубу став депутат регіоналу Олександр Онищенко. Сьогодні народний депутат та володар «Арсеналу» Вадим Рабінович остаточно домовились про продаж. Яку суму викладе Онищенко за київських канонірів, поки що невідомо. Остаточно оформити угоду планують на цьому тижні. Додам, що найближчим часом гравці «Арсеналу» мають почати підготовку до весняної частини чемпіонату. Нато України досі клуб ще не тренувався. На зимові канікули він пішов, посідаючи передостанню сходинку у прем'єр-лізі.